Ви ще розказували, що десь у родичів колись ховали дзвін. Дзвін вже ховали, тепер, коли нас вивозити мали, тим, що нас вивозили. Тут два такі невеличкі, тут є тут два паники невеличкі тут. Їх відвезли були на дубу, відвезли їх були, нас вивозили на дубу. Але ми були за німців, були сховані на Солоп'ївці, аж там на край села там майже. Така була стайнина, що вівці тримав. То такі дві подрі зробив. Одна подря, друга, так одна. І там тут і дзвони запакували були. Так і в шпагро був, та твоя сестра там була. І там тут і дзвони вивезли, були кіньми вночі. І там то пакували, і там ті дзвони стояли навіть. Кілько років, чи 30-40 років дзвони свої стояли. Як вже нас вивозили, то тоді вони все забрали. Наші як сьогодні бачите, та й дали на лубу. Тому що забрали.